Учасник АТО Валерій Катькін нагороджений орденом мужності 3-го ступеня. Нагородного знаку за заслуги перед містом 2-го ступеня удостоєний генеральний директор підприємства Євраз Сухобалка Олександр Батарєєв. Обидві нагороди вручав мер міста на початку квітневого засідання виконкому міськради. Після приємного моменту – до справ буденних. Для промислового Кривого Рогу екологічні питання є одними з найгостріших, бо стан довкілля стосується кожного мешканця. Тож це питання було серед головних на засіданні. Як зазначила начальник міського управління екології, загалом рівень шкідливих викидів по місту зменшився. З 2010 року спостерігається тенденція зменшення обсягів викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. За даними промислових підприємств, обсяг викидів у 2015 році становив 326 тисяч 800 тонн, що у порівнянні з базовим показником 2010 року зменшено на 17%. На фоні загального зменшення обсягу викидів в минулому році збільшено викиди забруднюючих речовин підприємствами «Арселормітал Кривий Ріг» на 5%, центральним комбінатом на 4,5%, гірничо-збагачувальним комплексом «Укрміханобр» майже на 2%. Представники підприємств, що нарощують викиди, мають свої пояснення цій негативній динаміці. Усі скаржаться на кризові явища в гірничо-металургійній галузі, які гальмують процес модернізації виробництва. «Арселормітал Кривий Ріг повністю підтримує і цілком політику екологічну, прийняту в Кривому Рогі. Но нужно учитывать еще мировой рынок стали, падение этого рынка, и поэтому все горно-металлургические предприятия, особенно металлургические, обратились в Министерство Минпромполитики, обратились в Министерство экологии с просьбой перенести обязательства на 5 лет по агломерному переделу, по стали и по коксу. Міський голова категорично не згодний з такою позицією, адже пояснення промисловців не витримують жодної критики. Виробничі показники зменшуються, а шкідливі викиди зростають. Юрій Вілкул схвалив практику звернень до суду задля стягнення компенсації за екологічну шкоду. До рішення виконкому було включено протокольне доручення міського голови. Привлечь промисловне підприємство, науку, общественні організації, там особливо екологічні, всі остальные і разработать новую программу под стратегию развития до 2025 года города по экологическому направлению. Абсолютно все вопросы мы должны учесть. Там не только выбросы в атмосферу, а все, весь комплекс экологических вопросов. Мер взяв на особистий контроль ситуацію на кожному з підприємств, де збільшився рівень викидів шкідливих речовин. На засіданні також було прийнято рішення про проведення конкурсу проєктів місцевого розвитку «Громадський бюджет». Ця ініціатива вже зацікавила криворіжців. Конкурсна комісія на сьогодні має 25 проєктів. І вже цієї п'ятниці розпочнуться перші навчання для ініціативних громадян, які прагнуть взяти участь у конкурсі. Серед питань черги денної і надання матеріальної допомоги учасникам Великої вітчизняної війни. Рішенням виконкому вони отримують сертифікати на 500 гривень для придбання медикаментів. Ми дійсно продовжуємо розглядати всі соціальні питання, ті, котрі стосуються мешканців нашого міста. І я вважаю, що те, що ми робимо, воно спрямовано на підтримку всіх категорій. У полі зору виконкому були також питання створення ОСББ, літнього оздоровлення дітей, встановлення меморіальних дошок та будівництво пам'ятника загиблим учасникам АТО.